Ну, как случилось? Вы насилу задержали? Как давно так получилось? Недавно. Ну, приблизительно сколько? Ну, может, месяц, может, полмесяца уже так. В місті Бердичеві була затримана мешканка іншої області, якою під час поверхневого огляду було вилучено близько 10 грам опію. Під час проведення додаткових розшукових заходів нами було задокументовано 3 факти збита даної громадянки наркотиків. На даний час вищевказана особа заарештована. Відносно вищевказаної громадянки матеріали внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань Бердичевського міськвідділу за статтею 307 Кримінального кодексу «Збут наркотиків».